Втім, отримати ліки тепер можна ще й поштою, адже «Укрпошта» розширила доставку ліків у прифронтові населені пункти ще в 5 областях. Про це, власне, ми поговоримо з Ігорем Смілянським, гендиректором «Укрпошти». Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Вітаю всіх. Ви анонсували розширення пілотного проєкту «Укрпошта аптека», і цей пілот, він працював раніше на Донеччині і на прикордонні Сумщини, наскільки мені відомо. На які тепер регіони поширився цей проєкт і, власне, що саме він передбачає? Нагадайте, будь ласка, для тих, хто, можливо, не чув про нього. Безумовно, в принципі, цей проєкт охопить всю країну, але станом на сьогодні ми його розширили на всі прифронтові регіони. Тобто це Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Донеччина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя. Тому в усіх цих регіонів з будь-якого міста чи села можна зателефонувати на наш кол-центр і замовити ліки, в тому числі за програмою «Доступні ліки». Доставка безкоштовна, намагаємось доставляти протягом 2 днів будь-який куточок цих областей. Угу. А чи є вже якісь, ну, скажімо, перші підсумки, приміром, чи великий попит на цю послугу? Які ліки найчастіше замовляють на прифронтових саме територіях? А ви знаєте, ну, проєкт тільки що почався, а я так розумію, люди тестують, до речі, замовляють досить такий широкий перелік ліків, тому що, ну, це те, що лікар видав ті рецепти. Ми додаємо постійно, от у вас в репортажі тільки що було сказано, що треба розширяти асортимент, от з понеділка долучається до нас ще один постачальник, і, в принципі, десь з вівторка 98% всіх ліків, які тільки потребуються в Україні, буде можливість замовити. Тому якихось, ну, поки що ми не бачимо, скажімо так, відхилень або... Але, знову ж таки, ми зараз працюємо в усіх прифронтових регіонах. Коли ми розширимо це на всю Україну, зможемо побачити, що, наприклад, то, що замовляється в прифронтових регіонах, відрізняється від того, що замовляється, ну, наприклад, в центрі України. Угу. От, власне, моє запитання наступне і було про те, чи всі види ліків можна придбати. Ну, ви кажете, що майже всі. А як бути Крім наркотичних засобів. Тут заборонено. А як бути з рецептурними засобами, ліками? Особливо людям на прифронтових територіях? В тому числі на прифронтових, і це буде по всій Україні. Ви телефонуєте, даєте номер рецепта. У нас в кол-центрі працюють фармацевти, бо тільки фармацевти мають право обробляти ці замовлення. І ми вам надаємо перелік ліків, які ви можете замовити за рецептом. Просто ті наші громадяни, хто не знають, рецепт, він не на конкретний, скажу, назву, да, а на хімічний склад. І за цим хімічним складом може бути ліки, які, наприклад, субсидуються через програму «Доступні ліки». Або людина може брати більш дорогі ліки, які не входять в цю програму. Тому рецептурні ліки, да, ми теж доставляємо. Будь ласка, телефонуйте. Просто ви маєте мати номер рецепту з собою. Угу. І знову ж таки, в контексті сюжету, який був перед цим, про доступні ліки, я так розумію, що у вас теж працює ця програма «Доступні ліки». Як нею можна скористатися? Як у звичайній аптеці? Чи як це працює? Да, безумовно, ви коли телефонуєте, да, ви називаєте, що вам треба, а ми дивимось, якщо ці ліки приймають участь в програмі «Доступні ліки», ви отримуєте саме по той ціні. От нещодавно замовляли, я бачив замовлення, наприклад, всього 20 гривень чи 21 гривню бабушка, яка заплатила за про ліки, які були по програмі «Доступні ліки». В тому селі ця програма ще не працює, але я сподіваюся, десь протягом 2 тижнів ми вже опрацюємо оці прифронтові регіони і поширимо цю програму на всю країну, так, щоб люди з будь-якого села могли замовити і мали доступ. Знаєте, наша програма, вона про доступність. Про доступність аптек біля вас, бо це будь-яке відділення «Укрпошти», це доступність ліків. Весь спектр ліків пропонуємо, доступність по ціні, щоб люди мали можливість придбати ліки по доступним для них цінам. А розкажіть, з якими найбільшими викликами вам доводиться стикатися, от зараз втілюючи цей проєкт? Це, можливо, безпекова проблема, дефіцит кадрів на прифронтових територіях, можливо, щось іще, про що ми знаємо? Ви знаєте, зв'язок, бо ми плануємо розширити так, щоб можна було замовити ліки через наших хластонож. Ми зараз допрацьовуємо цей, але поки що це можна зробити телефоном. І, на жаль, в багатьох прифронтових регіонах через постійні обстріли іноді нема мобільного зв'язку. Тобто навіть, щоб люди узнали про цю програму, я дуже дякую, що ви цьому приділили увагу, бо чим більше людей знає, тим більше може скористатись. Тому от інформація і зв'язок – це основні проблеми, а все інше ми подолаємо.
Ага, тобто якоїсь великої проблеми дефіциту поштарів на тих територіях, я так розумію, немає. Ні, в нас героїчні поштарі, які працюють там, по суті, кожен день, доставляють пенсії в Курахове і деякі села під Авдіївкою, і Часів Яр, і села на Сумщині, які, до речі, знаходяться навіть 800 метрів до кордону з Росією. Тому і почали цей проєкт саме з тих міст, де крім нас ніхто не працює. А листоноші наші працюють, приносять пенсії, з яких, до речі, можна розрахуватися за ліки, якщо потрібно, приносять посилки тепер вже з ліками. Тому, будь ласка, передавайте своїм бабусям, дідусям, або замовляйте для них, ви можете замовити, і ми доставимо будь-який куточок поки що прифронтових регіонів, а думаю, за пару тижнів по всій країні. А як там вдається дотримуватися якихось елементарних правил безпеки на тих територіях? Як вдається убезпечити машини, людей? Про це я розповідати не буду, але ми дійсно вживаємо певні заходи. Перш за все, будь-який маршрут вранці погоджується або з нашими там силами спеціальних операцій, або з військовими. Іноді ми міняємо маршрути, якщо, скажімо так, планується небезпечна ситуація. От сьогодні ми, наприклад, відмінили деякі маршрутів в селах Харківської області, там планувалися обстріли. Така сама історія на Донеччині. Тому це жива робота. Ми робимо все, щоб не наражати на безпеку наших листонош, наших поштарів, ну і людей. Бо ми розуміємо, що, на жаль, ви знаєте, ворог слідкує, в тому числі дронами, за нашими машинами. І коли люди збираються, вони іноді намагаються атакувати. Тому вживаємо всіх заходів, міняємо місця дислокації, міняємо місця, коли приїжджаємо в дома, тримаємо машини іноді в домах водіїв, щоб не скупчувати їх, щоб ворог не міг нанести ураження. Тому величезна кількість заходів, які, на жаль, ми мали опанувати під час цієї війни, щоб максимально безпечно надавати наші послуги людям, які їх чекають. І ще таке питання. Доставка ліків, вона безкоштовна. Як безкоштовна. Це вдалося зробити? І чи буде вона безкоштовною для неприфронтових регіонів, коли послуга пошириться на всю країну? Ви знаєте, подивимось, бо, люди, які там живуть, нам здавалося, що вони мають, базове право на охорону свого здоров'я і життя. Тому ми намагалися зробити цю програму максимально доступними. Тому поки що доставка буде зберігатися безкоштовно. А далі подивимося. Я зрозумів. Далі подивимося. І не можу не попросити у вас про маленький спойлер з приводу нових марок. Чи плануєте щось презентувати найближчим часом? Безумовно, плануємо. В нас є серія, перш за все, є серія «Міста-герої», тому плануємо декілька марок в цій серії. А в квітні, ви знаєте, буде 2 роки, як пішов на дно крейсер «Москва», а після цього вже багато крейсерів долучились до нього. Тому я думаю, що якраз самий час випустити марку, можливо, знову пророчу, яка про це розповість. Так що чекайте сюрпризів, скоро буде. Чекаємо з нетерпінням. Я вам дуже дякую за те, що приділили нам час. Я нагадаю, це був Ігор Смілянський, гендиректор Укрпошти.